В Україні для рятувальників розробили нову легку піротехнічну машину ПМЛ на базі італійського багатоцільового всюдихода. Компанія Пожмашина представила піротехнічну бронемашину ПМЛ, створену на платформі італійського всюдихода Тикнгрейл 75 з колісною формулою 4х4. ПМЛ оснащено бронюванням із протимінним захистом, а також броньованою надбудовою для перевезення вибухонебезпечних предметів. Відсік для транспортування обладнаний відкидною апареллю та висувним лодком. Технічні характеристики автомобіля включають довжину 6730 мм, ширину бездзеркал 2040 мм, висоту 2700 мм, повну масу 8000 кг. Тикн Грейли 75 відзначається високими позашляховими можливостями завдяки портальним мостам із колісними редукторами, що забезпечують дорожній просвіт у 450 мм. Підвізка «Ресорна» з подвійними амортизаторами дозволяє машині долати підйоми крутістю до 44 градусів та броди глибиною до 800 мм, з підготовкою до 1100 мм. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу посилання в описі до відео. Слава Україні!